Друзі, доброго вечора. 19 на годиннику. Час новин на п'ятому каналі про найголовніше на цей момент. Отже, поїхали. Окупанти планують просуватися на Куп'янськ, підривають переправи та йдуть на штурми. На цій ділянці фронту ворог сконцентрував понад 30 тисяч військових та понад 1500 одиниць техніки. Як силам оборони вдається стримувати загарбників та чим важливий для росіян Куп'янськ, розповість Єлизавета Калітвенцева. Кругляківка – невелике селище, розташоване на березі річки Оскіл. Для оборони Куп'янська є одним із важливих населених пунктів. З 7 до 14 жовтня бійці спецпідрозділу ГУРМО за підтримки 77-ї окремо аеромобільної бригади ЗСУ визволили та зачистили селище. Проте штурми тут не припиняються ані на мить. Російські війська намагаються здійснити наступальну операцію, головною метою якої є вихід на бар'єрний рубіж річкою Оскіл. Саме цей населений пункт є однією з метою в питанні виходу до лівого берега, щоб в подальшому розгорнути просування на Куп'янськ. Дійсно, цей населений пункт, він постійно переходить з-під контролю однієї сторони і іншої. Наступ на Харківщині з боку росіян відбувається під командуванням ворожого угрупування «Захід», яке має досить потужний ресурс – першу танкову армію. Це найбільша бронетанкова компонента серед усіх російських окупаційних військ. І хоча форсування річки є складною операцією, шанси вийти до лівого берега високі за рахунок переваги ворога в особовому складі. Треба раціонально та логічно сприймати цю інформацію і відповідно відноситись до неї. Для нас є зараз дуже важливим елементом – це стільки перерізання того апендікса, який утворився декілька місяців від села Піщани, який стало базисним майданчиком для виходу на лівий берег річки Оскіл, скільки готуватися до оборони самого Куп'янська. Кількість сил окупантів на цій ділянці фронту становить до 34,5 тисяч військових, включаючи поповнення, яке прибуло протягом останніх двох тижнів. Зосередив ворог і велику кількість техніки – до 430 танків, близько 715 броньованих машин, 480 артилерійських систем і до 160 реактивних систем залпового вогню. Про це пише військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Ймовірно, у разі сприятливого для супротивника розвитку ситуації, його командування ухвалить рішення щодо подальших дій щодо самого Куп'янська і, за всією ймовірністю, на боці села Борове. Чому саме Куп'янськ? Місто є важливою логістичною складовою. Це другий найбільший залізничний вузол Харківської області, розташований за 40 кілометрів від кордону з Росією. Тому в разі його захоплення ворог може поліпшити свою логістику. Але це не основна причина. Їх цікавить Донецька область, тотальний контроль над відповідно Луганською і Донецькою області. Тобто вихід на адміністративні кордони цих двох областей. Загроза от якраз флангового охоплення українських військ, зосереджених Слав'янську-Краматорську. Чи вдасться силам оборони втримати Куп'янськ? Попри перевагу ворога в особовому складі, наші війська мають кращу тактику дій, що дозволяє не тільки втримувати позиції, а й визволяти території. Щоправда, невдовзі втрутитися в бої може погода. Із настанням холодів інтенсивність атак може змінитися. Проте це не грає на руку жодній зі сторін. Осіння пора, це може значно знижити можливість використання і ВКС Російської Федерації, відповідно, знизить на порядок можливості використання як розвідувальних дронів, так і відповідно FPV-дронів. Але тут варто говорити, що це, ну, скажімо так, б'є по двох сторонах війни. Так само і знизяться можливості Сил оборони України за рахунок FPV-шек утримувати відповідно позиції. Бо саме за рахунок масового характеру використання FPV-дронів нам вдається компенсувати коефіцієнт вогневої переваги, який є, на жаль, на користь окупанта. Окрім FPV-дронів, окупанти обстрілюють Харківщину авіабомбами різного типу. Внаслідок масованих ударів потерпає і цивільне населення. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синігубова, ворог завдає ударів по переправах через річку Оскіл, що ускладнює евакуацію цивільних. Вивезти нині мають 9 тисяч людей. З них майже 5 тисяч саме з Куп'янської громади. Головно з лівого берега, адже через постійні обстріли ворога там неможливо відновити критичну інфраструктуру. Єлизавета Калітвенцева, 5 канал.
Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там уже відбулося 35 боїв. Про ситуацію на фронті звітують у Генеральному штабі. Гаряче й на Курахівському відтинку, де наші оборонці відбили 20 атак. Майже стільки ж боїв відбулося на Лиманському напрямку. Точаться бої за Торецьк та Часів-Яр. Окупанти намагалися просунутися на Сіверському напрямку. Три спроби відбито. Не вдалося ворогу просунутися на Куп'янському та Харківському напрямках. Загалом за добу на фронті відбулося 125 бойових зіткнень. Суне зима, а отже холодно буде не тільки в домівках, а й в бліндажах наших захисників. Більше 200 дизельних автономних обігрівачів відправили бійцям благодійники. Доправили також зарядні станції, реби, дрони та екскаватори на потреби війська. Все, щоб не тільки нищити окупантів, а й захищатися самим. Більше у матеріалі. Українське місто розташоване у кратері згаслого вулкана. Батьківщина Лесі Українки. Місто Звягіль виховало не одне покоління видатних військовослужбовців. Я хочу бути корисною для України, щоб потім, якщо в майбутньому, мені не було соромно, що я сиділа вдома. 20-річна Марина, землячка видатної письменниці, пішла до ЗСУ одразу, тільки-но досягла повноліття. Каже, військову кар'єру запланувала ще змалечку, щоб продовжити справу батька. Він з радістю мені допоміг вибрати посаду, яка більше буде для мене підходити, і військову частину. Тут, на Донеччині, за 800 кілометрів від дому, її бригада поповнилася вкрай важливими для боєздатності дронами, комплексами радіоелектронної боротьби та обігрівачами. Це і не тільки привезли волонтери спільно з фондом Порошенка. На потреби війська закупили і доставили майже 2000 FPV-дронів, з десяток мавіків, зарядні станції та цукурки – сучасні детектори БПЛА. Можете спитати в усіх Збройних силах по якості тих FPV, які передаємо ми. Комплекс РЕБУ «Шатер», а оце – це нове. Зима близько і обігрівати воїна треба дуже рішуче. Були презенти і важчі – шини для автомобілів, вантажівка, причепи та екскаватори. Їх, зокрема, отримали захисники з 79-ї десантно-штурмової бригади. Трактор DCB, який допоможе нам копати бліндажі. Їх зараз дуже не вистачає, цих тракторів. Опалювачі приміщень дизельні, дуже практичні. Було б їх більше, звісно. Допомагає, можна поставити з бліндажі, вивезти трубу на вулицю, залити дизельне пальне і буде отаплювати достатньо добре. Один причеп під спальні приміщення, другий причеп – це штабний, в якому знаходяться робочі місця, тут працюють, тут проживають. Дуже практична річ для штабу. Це був район Константинівки, держали позицію, і зайшло там пару і засекли нашу позицію, і потім почали по нам працювати півішкою. І одна все-таки долетіла. Дякуючи Богу, там вижив. Кажуть, один FPV може знищити цілий ворожий танк. А уявіть, що можуть зробити ціла армія дронів. Це вже війна дронів. Без них просто не та, ну, ніяк. Найголовніше, це навіть не дрони, а защита, захист. Що, ну, дронів багато не буває, а от захисту, як, на жаль, показує практика, не так багато. Марія Дрозд, П'ятий канал. Не затримали Путіна, хоча були зобов'язані. Міжнародний кримінальний суд визнав, Монголія порушила Римський статут, коли відмовилася арештовувати правителя країни-агресорки цьогоріч у вересні. Саме тоді Путін прилетів до Улан-Батору. В МКС вважають, Монголія перешкодила суду здійснювати свої повноваження. Як саме покарають Улан-Батор, з'ясовувала Ганна Рибалка. Вересень 2024-го. Путін сходить з літака, йому тиснуть руки. Через півтора року після видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт кремлівського диктатора, той приїздить до Монголії. Країна, яка ратифікувала Римський статут і зобов'язана заарештувати чільника країни-агресорки.
У березні 2023 року МКС видав ордер на арешт Путіна за обвинуваченням у воєнних злочинах. Зокрема, у незаконній депортації дітей з України та в незаконному переміщенні українців до Росії. Тоді Улан-Батор виправдовувався: вони надто залежні від Москви. Вибачте, у нас зв'язані руки. Монголія імпортує 95% нафтопродуктів та понад 20% електроенергії від наших найближчих сусідів. Ці поставки мають вирішальне значення для забезпечення нашого існування та існування нашого народу. Це був перший візит воєнного злочинця до країни, яка ратифікувала Римський статут і повинна була заарештувати російського лідера за ордером, виданим у Гаазі. Нині у Міжнародному кримінальному суді пояснили, чи покарають Монголію за нерішучість. Монголія, не заарештувавши Путіна, коли він перебував на її території, і не передавши його суду, не виконала прохання суду співпрацювати. Це суперечить положенням Римського статуту і перешкоджає суду виконувати свої функції та повноваження. З огляду на серйозність відмови Монголії співпрацювати з судом, палата визнала за необхідне передати справу до Асамблеї держав-учасниць. Отже, тепер Асамблея вирішуватиме, як вчинити далі. Офіс Генпрокурора України заявив, підтримує рішення Міжнародного кримінального суду щодо Монголії. Адже відповідальність керівництва держави-агресорки є ключовим фактором для досягнення справедливого і тривалого миру. Однак на практиці, окрім публічного осуду, Монголії нічого не загрожує. Максимальний вирок країна не зможе пропонувати кандидатури нових суддів МКС. Проте представник уповноважений ще 9 років. Дієвого покарання, на жаль, не буде. Це країна, яка затиснута географічно між Росією і Китаєм, і вона багато в чому залежна від цих країн. І навіть громадськість, і навіть окремі чиновники говорили, що просто-напросто вони фізично не можуть виконати цей припис, бо в них немає потужності якось протистояти цим двом лідерам. І Путін цим користується. А ось так вальяжно подорожувати до інших країн більш прозахідного чи нейтрального спрямування навряд чи ризикне. Високих гостей пригодовував на саміті БРІКС. Туди приїхав і генсек ООН Антоніо Гутереш. Приїхавши до злочинця, якого розшукують в Гаазі, це, ну, поставити не просто себе в таке в становище там іспанського сорому, да, а підставити всю інституцію, що він сам дав, дозволив витерти об ООН ноги. І ще в нас, як в насмішку, вони, знаєте, вони ж декларацію прийняли, і там перший пункт, що всім країнам треба дотримуватись статуту ООН. І ви знаходитесь в цій країні, яка наплювала на всі статути ООН, на всі міжнародні угоди. Ще напередодні появи російського диктатора в Улан-Баторі українські правознавці пригадували: Монголія не перша країна, якій забракне духу заарештувати воєнного злочинця. Зокрема, екс-заступник генпрокурора України Гюндуз Мамедов у своїй колонці для «Дзеркала тижня» зазначав, свого часу президент Судану Омар Аль-Башир, обвинувачений 2009 року в геноциді в Дарфурі, відвідав чимало країн, зокрема членкинь МКС – Йорданію, Чад, Джибуті, Кенію, Південну Африку. В жодній його не заарештували. Суданський диктатор втратив владу лише після державного перевороту. Ганна Рибалка, П'ятий канал. Республіканська Тейлор Свіфт. Головним активістом на цьогорічних виборах у США став Ілон Маск. Мільярдер відкрито підтримав Дональда Трампа та долучився до його передвиборчої кампанії. Маск дослівно повторює всю риторику екс-президента. Називає ці вибори ледь не останніми, якщо Трамп не повернеться до Білого Дому. У питанні України досить критичний. Віднедавна засуджує подальшу військову допомогу Києву. Але чи не впливають на це численні контакти Маска у Москві? Про які таємні розмови з Путіним пишуть американські медіа? Та як на це реагують у Вашингтоні? Антон Кучеренко розповість. Говорили про космос. Так небагатослівно Ілон Маск описав свою останню розмову з Путіним, яка сталася ще в 2021 році. Відтоді мільярдер та диктатор ніби не мали контактів. Принаймні, у цьому переконує сам Ілон Маск. Видання The Wall Street Journal з цим не погоджується та наводить іншу інформацію. Ілон Маск, найбагатша людина у світі і один із рушіїв американських космічних проєктів, з кінця 2022 року регулярно спілкується з президентом Росії Володимиром Путіним.
Бесіди, підтверджені кількома чинними колишніми американськими, європейськими та російськими чиновниками, зачіпають особисті теми, бізнес і геополітичну напруженість. На запит видання Ілон Маск відмовився коментувати. У Кремлі теж заперечили будь-які контакти російських посадовців з американським багатієм. The Wall Street Journal припускає, що розмови мали таємний характер. Про них нібито не знали навіть в уряді США. Однак, якби все-таки довідались, простір для дій у них був би дуже обмежений. Американський уряд стикнувся з дилемою, оскільки він сильно залежить від технологій Ілона Маска. SpaceX виводить на орбіту життєво важливі для національної безпеки супутники і є компанією, на яку НАСА покладається під час відправки астронавтів на Міжнародну космічну станцію і назад. Ілон Маск глибоко пов'язав себе з силовими колами США. Його компанія SpaceX виграє ексклюзивні контракти на поставку технологій до армії та Національної космічної агенції. Ілон Маск має доступ до певного рівня таємності про стан американського війська та озброєння. Але непокоїться уряд не лише через це. Деякі чиновники Білого Дому заявили, що не знають про контакти Маска та Путіна. Ця тема вельми делікатна, а надто з огляду на дедалі більшу участь Маска в кампанії Трампа і наближення президентських виборів у США. Ілон Маск став провідником цьогорічної передвиборної кампанії Дональда Трампа. Мільярдер відкрито підтримав його кандидатуру після липневого замаху. Заангажовано висвітлює хід перегонів у соцмережах. Експерти звернули увагу на контраст із минулими виборами. У 2020-му мільярдер підтримав Джо Байдена. Відтоді багато змінилося в особистому житті Маска. Він перебрав до рук мережу Твіттер, пережив особисту трагедію у сім'ї та, зрештою, заспівав по-республіканськи. Принаймні ті, хто розуміють мене, знають, чого ми хочемо. Ми хочемо безпечних міст та захищених кордонів. Ми хочемо раціональних державних витрат. Ми хочемо підтримки Конституції, прав та свободи слова, права на носіння зброї. І це те, що гарантує Дональд Трамп. Свобода слова та право на носіння зброї – це перша та друга поправки до Конституції США. Але у вправних руках вони стають політичним інструментом. Напередодні виборів Маск вдався до цікавої політтехнології. Обіцяє щоденно по мільйону доларів тим, хто підпише його петицію про гарантію першої та другої поправок. Петиція доступна у штаті Пенсильванія, ключовому для цьогорічних виборів. На вигляд, ніби традиційний підкуп виборців. Але мета Маска дещо глибша, певні експерти. Маск запропонував людям підписати петицію, але для того, щоб це зробити, треба бути зареєстрованим виборцем. Це дуже важлива умова. Справжня мета Маска – це збільшити кількість саме таких виборців, що можуть голосувати. Він просто платить людям за реєстрацію. Експертам складно оцінити наслідки цієї ініціативи для виборів. Відзначають, що вплив на настрої електорату може бути мізерним. Водночас опитування від агенції Bloomberg показують рівний результат. У ключових штатах Камала Гарріс та Дональд Трамп мають по 49% голосів виборців. Для перемоги достатньо навіть дрібниці, певні аналітики. Усі опитування дуже близькі для обох кандидатів. Маск зібрав великий список зареєстрованих виборців, які зацікавлені в питаннях зброї, свободи слова і в тому, щоб слухати Ілона Маска. І це люди, яких ви можете залучити до голосування в день виборів. І це абсолютно законно – намагатися залучити зареєстрованих виборців у день виборів. Крім Путіна, мільярдер активно спілкується з іншими російськими чиновниками, пише The Wall Street Journal. Подекуди ці розмови працюють проти українського війська. У вересні 2022 року Україна планувала масштабну операцію проти російських військових баз у Криму. Вона мала назавжди покінчити з Чорноморським флотом РФ. Але у критичний момент термінали Starlink припинили роботу. Їх деактивували на вимогу Ілона Маска. Незадовго до операції мільярдер мав розмову з тодішнім послом Росії у США Анатолієм Антоновим. Дипломат тоді налякав Маска загрозою ядерної війни. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Грузія готується до історичних виборів до парламенту. Росія чи Європа? Такий вибір нині стоїть перед країною. На четвертий термін балотується антиєвропейська та проросійська партія «Грузинська мрія», якій вдалося відвернути від Грузії майже всіх західних союзників. Проти них опозиційні коаліції, які обіцяють повернути країну на європейську стежку. Докладніше далі розповість Анастасія Кокалко.
Праворуч підеш – Європейський Союз зустрінеш. Ліворуч звернеш – опинишся в міжнародній ізоляції та в кремлівських обіймах. Грузія голосує на парламентських виборах. І ці вибори змінять хід історії країни. Принаймні, так кажуть самі грузини. Протистояння справді неабияке. Правляща проросійська партія «Грузинська мрія» проти всієї проєвропейської опозиції. Це, мабуть, найважливіші вибори за останні роки. Ми обираємо між тим, щоб стати державою повною ненависті і незалежною європейською Грузією. Ми на роздоріжжі – бути російською маріонеткою чи бути вільними. Грузинська молодь обирає свободу. Ми обирали її роками, ми боролися за неї. І ці вибори – кульмінація цієї боротьби. Грузинська, чи то пак російська мрія, при владі в країні вже 12 років. Її засновник – Відзіна Іванішвілі, мільярдер та колишній прем'єр-міністр. Всі свої статки він заробив у Москві, а на передвиборчих мітингах виступає за куленепробивним склом. Саме його партія впровадила скандальний закон про інформаційних агентів, під копірку списаний з російського аналога. Через цей закон Європейський Союз на невизначений термін призупинив заявку Грузії на вступ, бо це ж зухвалий наступ на демократію. Попри масові протести, закон таки ухвалили. У грузинській мрії, звісно, теж обіцяють виборцям Європейський Союз. Одна проблема – з російськими законами туди не беруть. На кону мир і стабільність у цій країні. Мир – це основа для майбутньої інтеграції до Європейського Союзу. Для нашої країни дуже важливо зберегти стабільність. Грузинська мрія, правляча партія влади, єдині, хто може це забезпечити. А фрагментована опозиція не може запропонувати жодного чіткого шляху для економічного розвитку чи європейської інтеграції. Поки грузинська мрія спускає на радикальну опозицію всіх собак, вони об'єднуються в коаліції. Проти сірих і туманних перспектив мрії балотується коаліція «Єдність національний рух» за ініціативи партії колишнього президента Міхеїла Саакашвілі. Також є коаліція «За зміни» та «Сильна Грузія». Більшість прозахідних партій підписали грузинську хартію. Документ, ініційований нинішньою президенткою України Саломе Зурабішвілі. Згідно з ним, партії взяли на себе зобов'язання одразу скасувати закони, які перешкоджають вступу до ЄС. Уся передвиборча кампанія грузинської мрії базується на ненависті та страху. Страх нам не друг у цій ситуації. Наш головний союзник – мир. Ніхто не хоче війни. Але для досягнення миру нам потрібні сильні партнери. Безпека приходить із сильними союзниками. Ми не можемо змінити нашу географію. Росія завжди буде поруч. І саме тому ми повинні бути сильними. Апетит російського імперіалізму ніколи не вгамовується. А голод російського імперіалізму не знає меж. І тому нам потрібні сильні позиції в Європейському Союзі. Грузинська мрія намагається поставити ці вибори в рамки війни чи миру. Але для більшості грузинів це шанс стати Європою. Два шляхи. Грузія стає членом Європейського Союзу, і ми маємо європейський тип демократії в цій країні. Або ізоляція, що означає російський тип правління, коли лише невелика еліта насолоджується хорошим життям, а решта суспільства бідує. Без росіян і у цих виборах не обійшлося. Самими лише проросійськими кандидатами Кремль не задовольнити. Вони з усіх брехунців уже горланять, що опозиція готує тбіліський майдан, щоб не допустити грузинську мрію до влади. А от будь-яке втручання у парламентські вибори Москва заперечує. Каже, насправді воду баламутить загніваючий Запад. Ці вибори визначатимуть долю Грузії на багато років уперед, і можливі результати не можуть бути більш контрастними. Один із варіантів поверне Грузію на шлях європейської інтеграції з перспективою з членством у НАТО, а інший призведе до політичної та економічної ізоляції країни. Таке вже Грузія пережила багато століть тому. Оточена ворожими імперіями, вона майже втратила здатність існувати як держава. Попередні екзит-поли неоднозначні. За одними перевагу має грузинська мрія. Інші свідчать, що попереду опозиція. Експерти кажуть, що після ухвалення закону про іноземний вплив шанси опозиції на виграш значно зросли. Анастасія Кокалко, «П'ятий канал». Кілька днів і перші північнокорейці зможуть приміряти чорні пластикові пакети. Час ікс, коли Росія вирішить офіційно стати на крок ближче до Третьої світової, наближається. Які дати назвала розвідка та президент? Як Москва намагається пояснювати залучення солдатів Кім Чен Ина? І що про ситуацію на Курщині заявив головнокомандувач? Більше в огляді 975-го дня Великої війни, матеріал Олексія Пасака.
розпочнеться в неділю чи у понеділок. Росія кине війська кендерівців на фронт 27 або 28 жовтня. Дані української розвідки повідомив президент. Володимир Зеленський наголосив, Росія робить чіткий крок до ескалації, до продовження війни. Світ має тиснути тепер і на Москву, і на Пхеньян. В ГУР водночас кажуть, що на Росію перекинули 12 тисяч північнокорейців, серед них пів тисячі офіцерів і три генерали. Розвідка оприлюднила і перехоплені розмови російських морпіхів із 810-ї бригади. Вони перебувають на Курщині і вже підтверджують, що готуються зустрічати війська КНДР. Братан, ми теж вже на перекладачеві. Брате, ми теж вже на перекладачеві, б***ка. Ідіть уперед. Усіх уб***йте. Я 300. Потрібна евакуація. Уже перекладаємо цю хуй***. Ну, коротше, один перекладач на 30 осіб буде. Єдине, мені тільки не зрозуміло, три старших на 30 осіб. Де їх узяти? Їх треба буде витягувати. Російські окупанти зворохоблені. Сумніваються не лише в комунікації через перекладачів, а й у присутності командирів, які мають супроводжувати найманців Кім Чен Іна. У Пхеньяні водночас вирішили подати голос. Про Третю світову говорити не хочуть. Натомість згадали про міжнародне право. Марять, що участь у війні проти України цілком йому відповідає. Міністерство закордонних справ КНДР безпосередньо не опікується питаннями Міністерства національної оборони, тож не вважає за потрібне підтверджувати це окремо. Якщо і є щось таке, про що пишуть світові ЗМІ, ми вважаємо, що це буде акт, який відповідає нормам міжнародного права. Прокинувся і сам кремлівський диктатор. Знову намагається ухилятися від прямих відповідей щодо північнокорейців. Навіть коли це запитують власні ручні пропагандисти. Будемо ми примінять щось, не будемо. Де? Це наше суверенне рішення. Будемо ми щось застосовувати, не будемо, де, як, чи потрібно нам це. Або, припустимо, ми тільки проводитимемо якісь навчання, готуватимемо, передаватимемо якийсь досвід. Це наша справа. Це наше діло. А ще Путін вирішив вкотре збрехати усьому світові. Під час саміту БРІКС запевняв, що на Курщині в оточенні перебувають 2000 українських військових. Називав і вигадані цифри втрат ЗСУ, де на трьох українських бійців припадає по 2 одиниці бронетехніки. На московську математику відреагував головком. Олександр Сирський наголосив, Росія вкотре намагається дезінформувати. А самі ж російські війська за час Курської операції втратили вбитими та пораненими майже 18 тисяч осіб. Який вигляд мають російські дороги смерті на Курщині, можуть показати українські штурмовики-десантники з 82-ї бригади. Від Другої армії світу тут залишилися лише згарища. Олексій Пасак, П'ятий канал. Текст був глибинним, а начитка диктора бездоганною. Так відгукується про цьогорічний диктант національної єдності українців. Флешмоб був ювілейний, 25-й, і традиційно об'єднав людей з усіх регіонів України. Як давали раду орфографії та пунктуації в різних містах нашої країни. Дивіться далі. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Цьогорічний радіодиктант уже 25-й рік поспіль об'єднує українців. Перевірити свою грамотність взялися люди різного віку та професій у всіх регіонах України. У Херсоні писали диктант в укриттях. Попри те, що місто постійно обстрілюється ворогом, херсонці збиралися, щоб долучитися до диктанту національної єдності. Для когось це перший досвід, для когось – уже традиція. Я навіть в окупації писала диктант. Ну, не було можливості надіслати кудись. Перевірила потім уже, коли був інтернет. Авторкою цьогорічного тексту «Магія голосу» є українська письменниця Оксана Забушко. Відома своїми реченнями з кількома граматичними основами. Херсонець Майкл каже, заплутався в словах та фразах майже відразу. Несподівано, але допомогла тільки любов до спорту.
У мене виникли труднощі вже на третьому слові. Я вже там зробив помилку, але то буває. Легко було, коли пішла тема футболу. Назва команди, це мені дуже цікаво, футбол, тому було там легко. Водночас зміст диктанту вразив глибиною сенсів та викликав ностальгічні емоції. Текст дуже глибинний. І, знаєте, я такого віку народження, що я пам'ятаю те, про що там було сказано в тому диктанті. До написання диктанту доєдналися й учні метрошколи у Харкові. На одній зі станцій метро у двох приміщеннях розташувалися учні 11 класів. Анастасія Дорошенко розповідає, готувалася ретельно. Звичайно, готувалася. У мене є всі зошити також з 9 класу. Просто потрібно переглядати, вчитися, добирати певні матеріали, слухати якихось відомих українських блогерів, які нам розповідають, як потрібно, де потрібно ставити коми, де як уникнути якихось помилок. А після написання учні емоційно діляться враженнями. Я дуже хвилювалася. Диктант трішки складний, але дуже цікавий. Він дуже швидкий, я не все встигала, але я думаю, що можна встигнути, якщо дуже швидко писати. Та потрібно перевірити, чи є помилки або ні. У Дніпрі перевірити свої знання прийшли не лише учні та студенти, а й старші дніпряни. Одне з місць написання диктанту – Придніпровська академія будівництв та архітектури. Викладачка закладу каже, диктант – можливість єднання українців. Очікувала, що текст буде непростим. Мабуть, пані Оксана, знаючи, що буде писати різний рівень, то вона дала синтаксис. Звичайний, складних розділових знаків тут не було. Водночас Павло Вишебаба читав диктант так, що писати його було легко. Дуже добре. Вишебаба дуже добре справився з завданням. Я думаю, в нього ж є практика, досвід. Він же начитував хоробрі казки. Кіра прийшла з подружкою теж доєднатися до написання. Каже, тут головне, щоб кожен збагнув, що українська більше, аніж мова. Мова, по-перше, важлива як національний фактор. Тому що, знаєте, навіть в інтернеті, коли дивишся якихось людей, і коли вони розмовляють російською мовою, ти навіть не думаєш про те, що вони можуть бути українцями. Викладачі академії кажуть, що практика показує кращі результати у людей поважного віку. Тож сподіваються, що цьогоріч молодь не відставатиме. Ті, хто хоче, щоб диктант перевірили фахівці, можуть надіслати текст паперовим листом або на електронну адресу, зазначену на сайті. Валентина Федорчук, Оксана Нечепуренко, Наталія Москаленко, «5 канал». Друзі, завершую новини, не прощаюся. Кілька хвилин паузи, далі буду продовжувати інформаційний марафон. Неодмінно будьте з «5».